При в'їзді у село Олешин облаштовують сквер, висаджують квіти та хвойні кущі. Учасники дійства Василь Музика разом зі своїм другом Олександром приїхали із Хмельницького. Дана подія для нас є також можливістю зробити щось хороше, ствердитися, знати, що ми долучились. Допустимо, в цьому пам'ятнику ми заклали арматуру у фундамент, робимо цепі залізні, які будуть огороджувати Матінку Божу. Ми висадили там разом з Валентиною Андріївною понад 200 ялинок. Таким чином щось всередині наповнюється, щось в серці стає, придає нових сил, натхнення. Власним прикладом хочемо показати, що потрібно робити, як створити гарні справи. В нас підростають наші діти і нам жити в цьому місті. Сьогодні приїхали з командою допомогти розгорнути ґрунт. Наталя Кметь із Олешина каже, їй подобається разом із односельчанами доглядати за громадою та створювати щось нове. Це дуже гарна справа. Це згуртовує народ. Дає надію на щось краще, віру. Тетяна Гаврилюк приїхала із сусіднього села Іванківці. Жінка розповіла, що раніше тут були чагарники, та додає, що для неї цінно долучитись до створення та озеленення скверу. А зараз ми облагородимо це все і буде дуже в нас гарно. Ми хочемо встановити цю Матінку Божу, постамент Матінки Божої, щоб оберігала нас, нашу громаду. Квіти та кущі намагаються підібрати так, аби у сквері весь рік було зелено. Допомагають у цьому волонтери та селяни, розповідає староста Олешинського округу Валентина Базилюк. Бабусі, дідусі повикопали з дому квітів багато, дали нам висадити тут. Ну, хто ще міг до цієї акції, вже більше місяця долучаються не тільки жителі Олешина. З міста наша братська єдність, наші побратими, волонтери, активісти. Навіть ось ці бордюри робили волонтери. Брусчаточку робив місцевий житель. Асфальт також кругом, щоб воно вже було гарно. Будемо висаджувати 30 троянд, більше 200 корчів, всяких рослин, хвойних кущів. Майже місяць, день у день ми проводимо роботу масштабну. Але сьогодні в нас така завершальна вже буде етап. Це сквер в честь пам'яті легендарного комбата 2 червня та хлопців-воїнів, які віддали життя за Україну. До 13 жовтня мають завершити усі роботи, додає староста, та об 11 годині відкрити капличку та скульптуру Божої Матері. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.